засуджує, духовний псалм говорить про те, що ми з вами треба каятися, тому що дійсно буде і страшний суд, дійсно Господь прийде з ангелами судити всіх живих і мертвих, дійсно дасть нам можливість Господь і дає зараз можливість каятися в гріхах наших, тому що горе нам буде, тому що, знаєте, дійсно, коли Христос ходив по землі, Він говорив, що прийде час, коли всі мертві піднімуться, коли буде страшний суд, коли всі, хто робив правду, всі, хто робив зло, всі, хто не покається, буде своїх життів